300-й день війни. У Бахмут прибув президент Володимир Зеленський. Він нагороджує українських захисників. Місто – символ нашої незламності. Вже кілька місяців поспіль росіяни намагаються взяти його в оточення чи прорвати нашу оборону. Безрезультатно. Сьогодні українські воїни попрохали президента передати західним партнерам підписаний прапор на знак вдячності за підтримку зброєю. Хлопці передали прапор наш прекрасний. Український з підписами своїми, щоб ми передали. У нас непроста ситуація, а ворог збільшує свою чисельність. Наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів. Тим часом на Луганщині зовсім скоро росіяни можуть втратити захоплену Кремінну. ЗСУ знаходяться усього в 7 кілометрах від міста. Воїнів від нього відділяє лише ліс, щільно замінований окупантами. Опад листя вже осіннього, потім снігом замило. І от зараз просто не видно навіть тих мін. І всі ми бачимо, як і чим керується російське командування. Їм просто абсолютно наплювати на своїх людей. Вони кидають піхоту вперед, навіть якщо там мінне поле, нічого страшного, вони просто з собою розмінують. Ми так поступати не можемо. І до свіжих злочинів російських терористів. Вночі вони вдарили по Херсону, пошкоджена багатоповерхівка. В Ізюмському районі спалахнула пожежа на нафтопереробному підприємстві. Причини нині з'ясовують. ЗСУ впевнено відповідають ворогу. Минулої доби сили оборони вразили 3 пункти управління окупантів. Склад боєприпасів збили 2 ворожі гелікоптери. Окупантам вже тривожно навіть у Криму. Чи попали? Ілі ракета, ілі чого-то не знаю. Коротше, на Сінгарській границі. Більше я сюди не поїду. Бєлгородщина. Повітряна тривога. Хтось знову курив в невстановленому місці. В Щепкіно раптово зникло світло й вода. Також у Чувашії загадково спалахнув газопровід. Аналітики з Інституту вивчення війни заявили, участь Білорусі у війні проти України залишається малоймовірною. Нагадаємо, вчора Путін вперше з 2019 року прилетів до Мінську на зустріч із своїм кривавим соратником Лукашенко. Раніше експерти припускали, що президент РФ їде вмовляти білоруського диктатора розпочати наступ на Україну. Путін, схоже, прийняв тези Лукашенка. Путін і Лукашенко утримались від публічних обговорень російського вторгнення в Україну. Раніше ми оцінювали, що Лукашенко використовує риторику захисту білоруських кордонів від Заходу та НАТО, намагаючись уникнути участі у російському вторгненні в Україну. І наостанок, за декілька днів до візиту Володимира Зеленського у Бахмут, на околицях якого вже тривають вуличні бої, окупанти показали, як їхній міністр оборони Шойгу відвідав передові позиції російських підрозділів. От тільки, як з'ясували дослідники з GeoConfirmed, генерал пафосно вдивлявся з гелікоптера в окопи росіян у Криму, що знаходяться аж за 85 кілометрів від фронту. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.